ну, може і не всі, але я хотів сказати таке. Тут є багато людей, мужчини, чоловіки, які служили в армії, носили погони, приймали присягу для вірності народу, чи то в Совєтському Союзі, чи то на Україні. Люди зустрічали воєнних людей в погонах. І тому що будь-де в защиті, тоді кожен воєнний носив погони, будь-яка людина, жінка, чи то тут стара, молода, вони надіялися на якусь защиту, якусь допомогу. А сьогодні, ви гляньте вверху, вони опозорили погони свої, вони чіпляли погони, приймали присягу. В кінці присяги є такі слова. Люди дуже емоційно говорять, ну, чули дуже розумно, складно, все розуміють, ситуація зрозуміла, здається, всім, ну, думки-то різні можуть бути, але, в принципі, байдужих не повинно бути, тому так от ви бачите. Так що я хотів би, щоб ми всі помнили і знали, і зустрічали.